все наше життя складається з першого враження. Це власне. Так. Все, пішов. Дітям все сказано, так. Да. Ну, у нас ще чоловік. Звіть мене Анатолій Калета. Мені 65 років. Інженер-механік. Якась в задумах, якась в тривогах, якась в проблемах. На перший погляд, так би сказав, якась така трошки жорсткувата. Не приваблює мене, от як вона одягнена. Мене завжди приваблює тільки яскраві вчинки. Де є макіяж, де гарний одяг, де зразу чоловік повертає голову на вулиці, не жорстко пішла гарна жінка. Тому я би так на неї щоб не звернув увагу. Що таке? Чому ти так? Ну, що сталося зараз? Це нікому не нужно. В сенсі, це нікому не потрібно. Діти ж, онуки. У них своя життя. Так, але ж це... А у мене моє? Ні. Втомилася бути сильно? Ні одній жінці до не подобається. Сильні люди не дуже демонструють слабкість на загал. Я просто думав, що Наташу не можна так просто розчулити. Але ж все ж таки болить. Я зрозумів, що ти не хочеш бути вовком. А якою ти хочеш бути? Ёжиком. Щоб немножко і колючок оставалось, але в принципі він дуже добре. Можливо, треба відкрити слабкість. Щоб на контрасті з твоєю силою, ти була трохи ніжнішою. Жалеть нельзя.